Я справді хочу вам сьогодні почати з того, що. А для чого була Ісусом Христом створена церква? Щоб прийти на годину на півтори, проспівати літургію, яку ви вже часто знаєте на пам'ять, послухати проповідь проповідника або послухати це коротке слово, яке вам прочитають з Євангелії, і в яких із церквах проспівають діяння апостолів, які ти взагалі не чуєш, бо в цей час кадило. І дзвіночки дзвінять в церкві, в храмах, перепрошую, бо церква це є ми. І ми сьогодні будемо говорити про те, взагалі, навіщо Христос створив свою церкву, свою Христову. Я вам хочу сказати: Він не створив деномінації. Він би хотів, він би створив ще тоді. Він навпаки дивився на фарисеїв, садукеїв, які розділяли Слово Боже, які мали свої вчення. А своє вчення це є хто Хто має, знаєте, секта. Секта має своє вчення. Не Христове, не Боже, а своє вчення. Тому фарисеї мали своє вчення, садукеї своє вчення, книжники, вони ще щось домішували, мали своє вчення. І в загальному це були секти. Про це пише нам слово Боже. Так чи ні? Я не помиляюся. Отак і зараз. Є різні секти, які мають своє вчення і мають свою назву, як мали фарисеї, садукеї і книжники. Все дуже просто, все повторюється. На жаль, повторюється. Ісус Христос прийшов і хотів створити церкву, щоб вона була тілом Його, щоб вона була невістою Його. Невже молодий хоче, щоб невіста його страждала? Ну, логічно. Невже молодий не забезпечить невісту. Він пішов готувати, готувати нам, приготувати нам місця. Хоча він каже, вони готові. Отець мій має житла багато. Я вам сказав би, якби я йшов там готувати. Хоч так написано, знаєте, і готувати пішов. Він висів по правиці там, він готує для невісти. Так само, і справжній чоловік він готує для своєї нареченої житло, де вони будуть жити. Це правильно. Якщо хтось не готує, це неправильно. Бо правильно готує. І так само людина, вона готує. Але що кожен раз молодий заглядає, чи чекає його невіста? Часом вона не блудить? Інколи в людей таке буває. Але таке і стається навіть в церкві, де є люди, які не прийняли вчення Ісуса Христа, які не прийняли. Того, що Дух Святий буде навчати, які відійшли від істинного вчення, які живуть ритуалами, лжено поклоніннями. Я вже не кажу там, що рукотворним речам поклоняється, а поклоняється і мертвичині. Відверто кажучи, досить неприємна річ. Це було колись в язичники поклонятися. І воно зайшло сюди, і воно досить добре продається. Тобто люди зустрічають, готові платити за це гроші і ходять в ці храми і там поклоняються. Павло дуже чітко говорить до нас, і я хотів би, щоб ви сьогодні почули це слово, він говорить до нас і до церков, прийти до вас в слові чи в силі. Чи сьогоднішня церква являє силу, чи тільки слово? Ви скажете, а як сила без слова? Ні, я все поясню. Я спробую пояснити сьогодні вже так, наскільки мені Господь це відкрив. Я думаю, що коли ви відкриєте Євангелію, ви побачите. Що саме про таку силу говорить Євангелія, саме таку силу являли апостоли, саме таку силу являли учні Христа. Я вже не кажу про самого Ісуса. Ісус створює церкву для того, щоб церква жила в благодаті. Щоб церква була забезпечена, очікуючи його приходу всім необхідним. Він не творить церкву свою, щоб там були хворі, опановані бісами. Він не творить, щоб там була бідність і каже, мої з протягнутою рукою взагалі то ходити не будуть. Він навіть забирає на себе прокляття. Прокляття, чуєте? Гріх прокляття. Тобто прокляття приходить через гріх, через те, що ходять до ворожок, викочують яйця, чуєте, вірять курячим яйцям. Ви собі можете уявити нормальну людину, яка вірить курячим яйцям. Вірять, що вилити олово, це щось таке велике, надприроднє. Вірять в кофейну Гущу і далі шукають нових нових пригод, будемо казати, щоб зустрітися з кимось, хто дасть їм якусь відповідь. Живуть цим, зрікаючися Господа Бога. При тому, що кажуть, я вірю в Ісуса, Я люблю Ісуса, вони весь час. А поклоняється зовсім до Ісусу, а поклоняється лжевчиню.